Дітлахи воїнів АТО з Кременчуга, Полтави, Харкова, Києва та інших міст України фонд «Відкриваючи серце» відправив на двотижневий відпочинок у Німеччину. Там діти відпочивали у таборах, ходили на екскурсії та навіть деякий час жили в україно-німецьких родинах. Жили в Марбурзі, знаходились в Марбурзі там 4 дні і поїхали далі во Франкфурт. Во Франкфурті в сім'ях, опять-таки наших соотечественників, українців, розібрали нас і наших діток в сім'ї. 2 дні ми були сім'ями, вони нас теж нянчили, балували. І далі Коблінці. Діти, які їздили у Європу – це сини та доньки захисників України. Та тих, хто віддав за батьківщину своє життя, знаходили малечу через військкомат. Фонд та волонтери оплатили всю подорож маленьких українців. З батьків вже не взяли жодної копійчини. Помимо розлічень, діти отримали опит, вони отримали якісь життєві такі навики, знання. І за счет цього, я вважаю, вони сильно змінились. Загалом дітвора поїздкою лишилася задоволеною. Залюбки діляться спогадами про подорож. Кажуть, Німеччина дуже сподобалася, бо там знайшли нових друзів і досхочу повеселилися. Там дуже цікаві замки, басейни такі. Не то, що у нас в Харкові. Там везде рівні дороги. Там на дорогах намного менше мусора, ніж у нас. Ну, чище страна. В больших замках дуже прикольно по ним лазити, смотреть все. Така акція для дітей-воїнів є не останньою. Вже у серпні фонд «Відкриваючи серце» планує повести групу на тиждень до Туреччини. Юлія Колтак, Ігор Мельник, Вісті.